Росія – це ж країна некрофіл. Для них людина при житті нічого не варта. Для них, коли людина вже померла, тоді вони вважають, що має бути якась шана. У них до цього часу, я звертаю увагу, у них до цього часу лежить труп всередині Москви, от, на який ходять дивитися люди. Ну, розумієте, рівень божевілля? От вони кажуть, що вони християні, а у них лежить труп. А по християнських взагалі канонах на третій день ми його маємо передати землі. Звідки прийшов, звідти і пішов. От. Ну, що ви від них хочете?